що свій час, не маючи абсолютно жодної підтримки, ми нарвали на куски, але ми створили громадське об'єднання «Я львів'янин». Угу. От. І тупо воювали з мером Садовим, якого зараз так, ну, дякувати Богу, вже пиху з нього трохи збили, на кінець-то його лице, його і самопомочі показали. Я з ним воював, там були і погрози, були і наїзди, відкриті кримінальні справи, ми відвоювали. Ми відвоювали оці от кіоски, мафи, да? Коли він сказав, бо в нас їх в місті 1500, коли він сказав, їх жодного не повинно бути, повинні бути супермаркети, бо це супермаркети львів'ян. Вже немає ні тих львів'ян, вже супермаркети зовсім інакші. А ті люди, як створювали робочі місця, так і працюють далі, готують не тільки себе, тому що держава, я за те, ви знаєте, що от як в країнах Заходу є, ви ж прекрасно знаєте, людина створила робоче місце, він не чіпає певний період часу. Ти забрав, якщо я створив робоче місце, значить я з шиї держави забрав двох-трьох захребетників, правильно? Так. Да.